27 січня у Дніпрі на ярмарковому узвозі провалився ґрунт. Дев'ятий канал побував на місці аварії та повідомив про надзвичайну подію у попередньому випуску новин. Дорога просіла біля торговельного центру «Курчатівський». Аварійні роботи вели бригади «Дніпроводоканалу» та «Дніпрогазу». За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, станом на 28 січня всі роботи із укріплення комунікації завершені, але провалля досі не закрите, рух транспорту частково обмежений. Як пояснює чиновник, провали ґрунту – давня проблема у Дніпрі. Виникають вони через недоліки старої самопливної каналізації. Багато ділянок мають великі порожнечі, які заповнюються водою або через ґрунтові води, або через пориви старих труб. Ще одна можлива причина – незаконні врізи приватних користувачів до системи ливневої каналізації. К сожалению, состояние коммуникации некоторым, которым там более 100 лет, а у нас действительно есть такие, одна из коммуникаций, это на площади Старомостовой, бывшая Стропского, там еще уложена там керамическая самотечная канализация царских времен, которая даже конопатила, забивалась пенькой и специальными стволами, не хотите смейтесь, хотите нет, конопли. Это раньше использовался такой материал, который трубы чеканились вот таким вот способом. То есть, и, к сожалению, все эти протечки, которые появляются, мы их быстро очень на это реагируем и восстанавливаем все необходимые коммуникации. И я думаю, там до конца этой недели вопрос по этому участку будет полностью закрыт.